Сначала привет. Туда, там, где мы уже не такие, как є. Сейчас. Вот. Сейчас, наверное, там нас дивляться. Други совсем. Наші діти, наверно, где-то там смотрят. The dawn is breaking. A light shining through. You're barely waking. And I'm tangled up in you. Yeah. Da-da. I'm quiet, you know. You make a first impression. I've found I'm scared. Вітаю. Бажаю. Ти ж теж вам, я вас вітаю. І мені нашої мами, яка зараз не могла до нас з нами бути. Бажаю вам щастя, здоров'я, терпіння. Любіть одне одного, поважайте. І то вас Бог благословить. Здоров'я від самих берег. Одне одно, щоб приймали, уступали. І трудно на те, щоб буде завжди ж Бог. Щоб було здоров'я вас саме основне. Вітаю вас. Всіх присутніх. Коли розкриється квітка, і от були молоді, які одружилися, і вирішили провірити цього сорця. Вони прийшли до нього і собі наперед уже задумали, що вони спитають у нього, що в них в руках, і домовилися. Візьмемо в руки метелика. Якщо він скаже, що він живий, ми його вб'ємо в руках. Якщо він скаже, що він мертвий, ми його відпустимо. І таким чином докажемо всім, що він не мудрець. Вони прийшли до цього мудреця і запитали, що у нас в руках. А він їм сказав, все, що у вас в руках, це все є у ваших руках. Доля цієї істоти у ваших руках, доля її життя. От і я хочу сказати, що ваше життя тільки у ваших руках. Як ви його проживете? Хочу побажати вам, щоб ви завжди були щасливі і обов'язково любили один одного. Вікторія, ти лучша. Я, звичайно, так не підготувався, Вікторія. Не все рівно я хочу побажати моїй парі щастя, здоров'я, взаємного розуміння, великого кохання в сім'ї. Так, ну і щоб були діточки вже на другий рік, як казав батюшка сьогодні.
Ну і щоб була потіха від батьків. Даю привіт пенсіонерам, які нам, які будемо дивитися, коли на старості діти, це відео будемо вспоминати. Нашу свадьбу, в ліс, оцей. Да. Ну і дітям нашим, які будуть дивитися на нас. Щоб вони за нас не красніли, а ми за них, щоб вони красніли. Да. Дивіться себе темно, як ми. Да. Люда, Сережа, ми дуже-дуже за вас раді, поздравляємо вас, вас поздравляємо. Бажаю вам щастя, радості, щоб ви завжди були разом, щоб ви любили один одного, були дуже-дуже-дуже щасливі. Ми вас дуже любимо і дуже раді за вас. Дуже, да, за вас. Дуже за вас раді. І що ще? Не знаю, всього, що може бути краще. Все бажаємо тільки їм. Ну і собі трошки. Ну я про неї, ну на даний момент просто тільки їм. Ну я маю в виду про здільність. Ну так, їм, звісно. Щоб в них вийшла гарна сім'я, щоб жили все в достатку. Ну, я не знаю, що благополуччя їм. Ну, звісно, дітей багато їм. Ні, ще поки не треба дітей, ще поки рано. Це трошки пізніше вже. Так, пізніше дітей. Поживуть, порадуються життям.